Парламентські вибори 2012 принесуть безліч несподіванок, адже пройдуть вони відповідно до норм нового закону, який був сприйнятий спеціалістами досить неоднозначно, хоча й відповідає всім міжнародним нормам і правилам. В принципі, цей закон дає практично рівні можливості для всіх участвувати в виборчій кампанії, бути обраним і вибирати. Тому я хотів би сказати, що, в принципі, комітет виборчої України оцінює закон як, вполне демократичний і вполне, скажімо, з точки зору існуючої ситуації в Україні політичної, вполне адекватно. Відповідно до закону про вибори, волевиявлення люди мають здійснити в останню неділю жовтня 5-го року роботи Верховної Ради. Припадається дата на 28 жовтня поточного року, а офіційно агітувати можна з 29 липня. Одним із головних нововведень закону є мажоритарні округи. Сьогодні з впевненістю можна сказати, що у Вінницькій області буде 8 виборчих округів, а в місті – 2. Також в місті можуть виникнути 2 нові виборчі дільниці. А за 50 днів до виборів Центвиборчком має створити окружні виборчі комісії. Це у нас може там виникнути ще 2-3 дополнительних избирательних участка, тобто для яких придеться искать помещення для того, щоб було удобно голосувати. Тобто є определені требования, і не кожне помещення відповідає цим требованиям. По закону Центральна избирательна комісія создає за 50 днів до виборів создає окружні избирательні комісії. Попадають по закону туди представники від политических партий, которые имеют фракции в Верховном Совете, то есть это гарантированные места. И остальные места делятся среди партий, которые заявили об потенциальном участии в избирательной кампании, по жребию. За 30 дней до выборов, 31 день до выборов создаются участковые избирательные комиссии, в которые, опять же, должны обязательно попасть представители политических партий, которые имеют фракции в Верховном Совете, и кандидаты-мажоритарщики, и политические партии, которые участвуют в выборах, опять же, по жребию попадают в состав избирательной комиссии. Спеціалісти відзначають, що цьогорічні парламентські вибори збережуть більшість тенденцій минулих років, а саме купівля-продаж голосів виборців, проходження політичних сил до парламенту завдяки проходженню кандидатів по мажоритарних округах. Але будуть і нові, пов'язані з міжнародною політикою. Тенденція цікава те, що вибори в Україні в цьому році особливо будуть пов'язані із міжнародною політикою. Перше – це Євро-2012. Ви знаєте, важко, щоб була така подія в країні і щоб політичні партії не використали її. Другий момент, теж пов'язаний із міжнародною політикою, це угода про асоціацію, зона вільної торгівлі і вибори в Україні теж будуть пов'язаними. Вже сьогодні багато експертів зазначає, що ратифікація угоди між Україною і Європейським Союзом буде залежати значною мірою від проходження виборів 2012 року і визнання їх демократичними або не визнання їх демократичними європейською і світовою спільнотою. Цікавим фактом є також і те, що потенційні кандидати по мажоритарній системі посилено моніторять ситуацію у Вінниці та області. Вже проведено кілька опитувань і немає, напевно, такого населеного пункту, який би не відвідало 2-3 спеціалісти від різних партій та соціологічних фірм. А результати скрізь різні. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».